Санітари природи в Кропивницькому відбулася молодіжна екотолока. До неї долучились близько 30 школярів та студентів. Активісти озеленили та прибрали від сміття територію поблизу штучного озера Копань. Більше про екологічну акцію знають наші журналісти. По обіді на березі озера кипить робота. Узявши друг граблі і лопати, молодь в унісон копає лунки для нових насаджень. Це рослина самшит. Ми саджаємо її, тому що вона є вічно зелена і вона є неприхотлива до ґрунту. Тобто тут вона приживеться і буде рости, спокійно себе почувати. Активісти без поспіху висадили вздовж алеї з десяток кущів. Кажуть, протягом кількох років деревця самшиту можуть вирости до 5 метрів заввишки. Треба лише регулярно поливати. Ну, раз на день її треба поливати. Поки вона перелізь. Да, поки вона маленька, і поки вона, потім вона вже буде самостійно. Поки одні садять дерева, інші набрали гравію у кравчучку, щоб посипати ним пішохідні стежки, які розмили дощі. Ми посипаємо сьогодні дорожки гравію, щоб людям було, можна було спокійно пройти. Бо тут ями, і самі розумієте, не важко ходити. Якщо не посипати, то людина впаде або підверне ногу і буде якось неприємно їй. За кілька метрів працюють дівчата. Сміття тут накидано скрізь – у траві, попід парканом і навіть у воді. Бідкаються, мотлоху настільки багато, що не вміщається в будівельні мішки. Викидають бички, поліетилен, пластикові стакани, також шприці були. Наприклад, бутилки викидують також. Навіщо прибираєте? Щоб було чисто, приємно дивитись, відпочивати також. Старожили мікрорайону кажуть, що озеро закидають сміттям здебільшого місцеві підлітки і радять нехлюям брати приклад з екоактивістів. Дуже багато молоді, які гуляють от на ступеньках, віддихають, і багато сорять. Желательно всім, щоб було чисто, щоб дивилися за чистотою і порядком. Тоді озеро буде привітати. Організатори екотолоки застерегли, якщо не прибирати після себе, то озеро вже незабаром може перетворитися на смітник, а територія довкола буде непридатна для відпочинку. Його просто не буде існувати, тому від нас залежить, щоб воно було чистим, від нас залежить, щоб була чиста вода, від нас залежить, щоб птахи, які тут оселилися на озері, далі сюди прилітали або звідси не улітали, від нас залежить, щоб було чисте навколишнє середовище. Екотолока біля водойми тривала майже 2 години. Молодь обіцяє прибирати тут і наступного тижня. Зокрема, планують встановити нові лавки та висадити квіти. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».